Це не просто могила, а катакомба, яка, за скіфськими повір'ями, слугує померлій людині домівкою у потойбічному світі. Її глибина близько 3 метрів. У похованні археологи знайшли кістки барана, ніж з кістяним руків'ям, прикраси та посуд. Все це одноплемінники воїна поклали поруч для успішної подорожі в потойбіччя. В чому особливість саме цього поховання, розповів генеральний директор Національного заповідника Хортиця Максим Остапенко. Найголовніше для нас, як для дослідників, це те, що вона має чудову збереженість. Тому що більшість скіфських поховань, вони були пограбовані ще в давнину, або грабувалися ще в 19-20 столітті. І це той випадок, коли ми бачимо непошкоджене поховання і можемо повністю реконструювати поховальний обряд, поховальну споруду. Для свого часу та свого племені воїн був велетним. Його зріст становив 1,8 метрів. А те, що поховання заклали великими камінними блоками, свідчить про його високий статус. Це була людина, яка прожила доволі довге життя по міркам скіфів, тобто йому близько 40 років було, коли він загинув. Це був воїн, і це була людина, яка багато часу проводила на коні. Про це свідчать певні деформації на кістках, про те, що він постійно перебував в сідлі. Він був лучником, йому на той світ поклали колчан. Він був шкіряний, напевне. З колчана збереглися лише залізна оковка колчана та вістря стріл, які в ній знаходяться. Після дослідження останки скіфського воїна передадуть до музею історії Запорізького козацтва на острові Хортиця. Герман Дубінін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.